Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Вікторія Будавіцька, жестова мова, Галина Абраменко. Про події далі коротко. Опалювальний сезон розпочався у всіх стаціонарних лікувальних закладах Черкас. Для наших пацієнтів це буде комфортніше. Маріупольчанин бореться з хворобою в черкаському онкодиспансері. То, що сама вже операція, вона мені стільки угнітала, як уже то, що ми пройшли до того. Свічки для окопів разом з односельцями виготовляє жителька Білозір'я. Вони більше для того, щоб хоча б навіть якісь руки зігріти. Від сьогодні розпочався опалювальний сезон у стаціонарних лікувальних закладах Черкас, розповів керівник комунального підприємства Черкаси Теплокомуненерго Павло Карась. Всі інші медзаклади можуть вирішувати самостійно, коли вмикати у приміщеннях тепло. Чи холодно пацієнтам у лікарнях, дізнавалася наша Тетяна Зозуля. Це теплопункт Черкаського обласного кардіоцентру. Сьогодні тут розпломбували засунки для подачі тепла і почали заповнення системи опалення. На кожний стояк йде своя ветка. Я пооткривав спочатку це саме на обратки, щоб воно заповнилось. У нас індивідуальний тепловий пункт. Ми отримуємо теплоносій від Черкаської теплокомуненерго, від котельні. І ним опалюємо свої приміщення і догріваємо гарячу воду. Поки що в ручному режимі контролює увесь процес слюсар-сантехнік Яків Коваль. Воно заповниться, провіримо, все чи ніде не протікає. Коли температура на вулиці знизилася, опалення вирішили вмикати раніше задля комфорту пацієнтів, каже заступник головного лікаря з технічних питань Євген Товстоп'ят. Так як у нас пацієнти післяопераційні, багато пацієнтів, всі вони малорухомі. У нас тут контролер стоїть, він регулює сам в залежності від температури на вулиці, він регулює подачу теплоносія в систему опалення. В медзакладі температура не має бути нижчою 18 градусів, розповідає Євген Товстоп'ят. Та в одному з відділень на термометрі вже фіксують 21 і в палатах теплі батареї. Коли мокра погода, трошки є сирість в палатах. І ми зараз, в принципі, хорошо, що включили, батареї трошки теплі. І для наших пацієнтів це буде комфортніше перебувати в нашому закладі. 10 днів на стаціонарному лікуванні перебуває Євгенія Мирошніченко. Каже, для неї в палаті комфортна температура була і до цього. Мені тепло, просто я ще й відкриваю вікно, мені ще жарко. Я відкриваю вікно, то подихаю і закрию. Сьогодні отримали тепло всі стаціонарні лікувальні заклади міста, каже керівник комунального підприємства Черкаси Теплокомуненерго Павло Карась. Онкодиспансер, кардіодиспансер, обласна лікарня, перша міська лікарня, друга міська лікарня, госпіталь. Ще тиждень тому ми підключили перинатальний центр, як заклад, де перебувають геть маленькі діти, а сьогодні стаціонарні лікувальні заклади. А от, наприклад, там, де поліклініки, там керівництво поліклінік вирішило, що поки що рано включати опалення. Тому це на розгляд керівника відповідного закладу. В іншому медичному закладі, де опалення ще не увімкнули, в черзі до лікаря у верхньому одязі черкащанин Петро Андрійович. Каже, у приміщенні йому вже прохолодно. Некомфортно, звісно. Якщо знімати футболку або рубашку, то, звісно, прохладно. Вже пора включати тепло. Опалення увімкнуть, коли на вулиці ще більше знизиться температура, розповідає директор 2-го міського центру первинної медико-санітарної допомоги Олег Розкопін. Системи опалення до роботи готові. Як буде холодніше і будуть скаржитись медпрацівники або пацієнти про те, що їм холодно, там роздягатись, коли лікар оглядає, або там у нас є ще ліжка денна стаціонара в другому закладі, то тоді вже будемо реагувати на це і включати опалення. Зараз приблизно десь градусів 18-19 є. Тетяна Зозуля, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси. Курси української від сьогодні розпочалися у Черкаському державному технологічному університеті. Вчити державну мову спочатку запрошували переселенців. Втім, потім вирішили доєднати до занять усіх охочих, розповіла викладачка Людмила Береза. Серед учнів – жителі з різних куточків країни та світу. На занятті побувала Тетяна Рева. Гава Гаву запитала, ти на ганок не літала?
Так, учні вправляються з літерою «Г» гуртом та по черзі читають скоромовки. Прудкі миші, гарні гроші, хороші колоші. Колоші, так. Очень добре, але дивіться, вам здається, правда да? ж? Учасники, як черкасці, так і жителі міст України. Катерина Кубахідзе з Грузії одразу пояснює, чому сьогодні тут. Я дуже хочу говорити на настоящому, на правильному українському язикі. Це моя мечта. Вчитиме, каже, для себе. В Грузії я пострадала від російської агресії, я біженка в Грузії. Приїхала сюди, к друзям, в гості. І почалась війна. Я не захотіла уїжджати. Та для початку потрібно вивчити історію мови, аби зрозуміти, чому ж в країні неї розмовляють не всі, розповідає доцентка кафедри української мови та загального мовознавства Людмила Береза. Емський указ. Це був період, коли заборонили ввозити українські книги. Всі ці періоди – час, коли українську забороняли. Викладачка додає, вчитимуть і фонетику, і граматику української. Пан Дмитро хоче позбутися суржику. Сам він із Харкова. Щоб розмовляти чисто українською. Людмила Романенко з Мелітополя каже, побачила оголошення про курси і прийшла. Так як у нас місто рускоязичне, хочеться навчитися краще розмовляти українською мовою. Заняття відбуватимуться щовівторка. Для учасників вони безкоштовні. Влітку у нас стартував перший пілотний проєкт курсів. Він дійсно користується попитом, дійсно мав великий успіх, оскільки багато було слухачів. Ми розширили тематику і сподіваємося так, що це буде, скажімо, більш широко охоплено. Вивчити українською щодня нею послуговуватися не складно, каже пані Людмила. Щороку це доводять студенти-іноземці університету. Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Люди з бажанням за 3 місяці вивчають мову, принаймні до такого побутового рівня. Я думаю, для наших слухачів це більш ніж досвід. Смачні каші, швидкі воші. Тетяна Рива, Олег Кориш, новини на Суспільному, Черкаси. Спочатку війна, потім знищений будинок в Маріуполі, а нині лікування. У родині Асаулків тепер кілька ворогів, і один із них – це хвороба, розповідає голова сімейства пан Євгеній. Боротьбу з раком чоловік веде в черкаському онкодиспансері. Сюди приїхав з дружиною, якій теж потрібне обстеження. Як себе почувають, нині дізнавалася Тетяна Рева. Радість, як каже жінка, що її успокаює, що всі живі. Це Євгеній та Людмила Асаулки. Для них ця палата онкодиспансеру тепер другий дім, каже жінка. Ось це те, що залишилося від рідного в Маріуполі. Наш будинок повністю розрушений, і наш, і будинок доньки. Ми живемо в районі порта. Були великі танкові бої на нашій вулиці, як казали сусіди. Вже потім, після нашої евакуації. Ми до 15 марта були вдома, ховались в підвалі. Та потім вдалося евакуюватися разом з колоною 2000 авто. Приїхала на Дніпропетровщину і нове випробування, каже пані Людмила, підозра на онкозахворювання в чоловіка. Ми обслідувалися і отримали направлення на операцію в Дніпропетровську. Ну, пішли вже в стаціонар, в урологічне відділення. Ну, із-за нехватки інструментів. Не було у них можливості оказати нам лікування по програмі медичних гарантій. Звернутися до черкаського онкодиспансеру порекомендували пацієнти в одній з груп у соцмережах, каже жінка. Тут не відмовили. Ми пішли на зустріч, і цей пацієнт знаходиться в стаціонарі зі своєю дружиною, і ми виділи їм окрему палату, тому що їм просто нема де жити. Завідувач центру онкоурології Роман Мораро-Бурлесько розповідає і сам знає, як це бути переселенцем. 2015-го лікар з родиною переїхав з Луганська до Черкас. Розумієш відчай цих людей і намагаєшся приділити їм якомога більше уваги не тільки професійної, хірургічної, а ще й як психолог для того, щоб підтримати цих людей, що ця онкологічна хвороба, яка в них була виявлена, це, по-перше, не вирок, і ми будемо намагатися максимально сприяти їх одужанню, і, по-друге, що життя продовжується, вони мають жити далі.
Євгенія Саулка, хірург, прооперував лапароскопічним малотравматичним методом. Це, говорить, операція з невеликими розрізами. Ото, що сама вже операція, вона не стільки угнітала, як уже то, що ми пройшли до того. Уже було, ой, слава Богу, що цей день наступив. От як було. Для швидкого відновлення ми мечтали, звісно, о тому, щоб менше травматична операція була. Тепер, каже пан Євгеній, хоче якнайшвидше одужати. З дружиною вони нині, додає, нерозлучні. Хіба на час оглядів та відвідин поліклініки. Все. Я скоро прийду. Далі планують повернутися на Дніпропетровщину та мріють, що невдовзі і до власної домівки в Маріуполі. В зиму туди ніяк не повернуся, це голі стіни. Там негде жити. Родина Асауків не єдина серед пацієнтів з інших областей, хто приїздить в Черкаси за допомогою, розповів лікар Роман Мураро-Бурлеско. Всього за 8 місяців 2022-го у стаціонарах онкодиспансеру лікувалося 1600 таких осіб. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. Присвітити, обігріти та надихнути на перемогу. Такими характеристиками володіють окопні свічки, розповідає волонтерка Мар'яна Бабенко з Білозір'я. Вона допомагає українським військовим з першого дня повномасштабного вторгнення агресора. А з настанням осені почала виготовляти свічки для окопів та бліндажів. Лайфхаками з їх майстрування поділилася з нами. В одній із кімнат недобудованої хати Мар'яна Бабенко встановила електроплиту, на якій підігріває в старенькому чайнику залишки воскових свічок та парафіну. Каже, задля економії винайшла свій спосіб заливання баночок воском. Спочатку треба трошки залити, потім він застигає, потім ще доливаєш, так менше розход воску йде. Односельці приносять волонтерці заготовки. Вкладені в пусті консервні баночки, скручені равликом картонні смужки. Учні місцевої школи передають вже готові свічки з патріотичними написами. Віск та недогарки свічок охочі допомогти залишають під дверима волонтерки. Бабушки старенькі, каже, лежало, принесло. Це такі усі. Ну, все одно потопиться воно все. Окрім свічок, жінка щотижня вантажить посилки на передову. А можете допомогти там цей? Хлопці десь там узнали, пишуть, можете нам хоч продуктами допомогти, та без питань. Одяг, їжу та військове спорядження, як то плитоноски чи біноклі, купує за гроші білозірців. Волонтерці довіряють, розповідає жителька села Людмила Козюра. От з перших днів війни, якщо є бажання комусь допомогти, десь там дивишся в інтернеті і не знаєш по-чесному, куди воно піде, то якщо в мене сам Мар'яні, то ми знаємо, де воно дівується. Скільки виготовила та передала окопних свічок військовим, Мар'яна не рахувала. Я чесно ніколи нічого не рахую. Я його даю так. Та недооцінювати їх не радить. Каже, за ефективністю вони можуть посперечатися з якісними батарейками. Може, не так і для світла. Я думаю, що вони більше для того, щоб хоча б навіть якісь руки зігріти. Отака свічка горить до 3 годин. Маленька, просто маленька свічка. Жінка пояснює, використана бляшанка несе в собі світло, тепло, а ще хоч частково наповнює окоп затишком. Окоп є окоп. Там ні зігрієшся, ні дуже насвітиш. Вікторія Будовіцька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина. На елемент мистецтва перетворює основу від реактивного снаряду 19-річна майстриня із Черкас Катерина Зарицька. Досвід, каже, має, бо розмальовувала міні-версії від гільз у 2014 році, коли навчалася у багатопрофільному молодіжному центрі, де нині очолює студію «Розквіт». Тоді, говорить, розписувала залишки від зброї для себе. Цю ж оздоблює із доброчинною метою, якою, розкаже Наталія Старинець. Спочатку починала маркером, тут можна іноді замітити чорні лінії, маркером контури. Мисткиня Катерина Зарицька розповідає, з чого починала розпис основи від реактивного снаряду. Каже, розмальовувати його почала тиждень тому. Все почалось з одної квітки, я не малювала саму композицію, просто відразу все від квітки якось так заплелося. За основу, додає художниця, взяла розпис, яким раніше на Черкащині оздоблювали скрині. Ми з моєю наставницею Галиною Володимирівною ходили по черкаським музеям, по фондам різним і знаходили якісь кусочки. Сама ідея, розповідає Катерина, виникла, коли очільник благодійної організації «Зірка Надії» запропонував надати роботи для аукціону. Він запропонував зробити аукціон у Польщі, на який ми вже намалювали 10 робіт, також приєднали старі роботи. До участі в аукціоні мисткиня вирішила додати ще й основу від реактивного снаряду. Його на прохання дівчини надали військові волонтери.
А це вже на аукціон, за який допоможе і військовим, і взагалі ця організація, ми збираємо гроші на те, щоб організувати дитячий будинок для дітей, які постраждали від війни. Наталя Старинець, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси. І таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті suspilne.media та у соцмережах. Бережіть себе. Дякую, що з нами.